Аби ми не робили тих кроків, які робили, я думаю, і Європа, і Сполучені Штати Америки, і цивілізований світ не зміг би дізнатися стільки речей, як він дізнався за ті останні півроку. Ви подивіться, як змінилося ставлення Європи до Росії, яка риторика і які конкретні дії розпочалися в Сполучених Штатах Америки. Таким чином, завдяки нашій системній роботі, світ побачив, що Україна дотримується норм, визначених в мінському форматі, на мінській площадці, і розуміє, хто є. Росія є агресор, Росія є окупант. І коли я нещодавно виступав онлайн на конференції, яка проводилась Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, із 15 членів, це дуже важливо, постійних і непостійних, які виступали там, всі до єдиного, вони засудили Росію, ну, крім, звичайно, Росії. І не було жодного якогось практичного навіть натяку на те, що Україна не дотримується або не виконує взятих на себе зобов'язань. Не було жодного випадку. Таким чином, наша робота, вона є і якоюсь мірою просвітницькою. Не так просто переконати світ після шаленої пропаганди російської, яка вбивала в голови людей, що, мовляв, це справа України тільки, це наша внутрішня справа агресія, а Росія спостерігає і допомагає нам визначити в цьому питанні. Зараз світ змінився, особливо після останніх кроків президента Зеленського щодо закриття цих трьох каналів, санкції по відношенню до Медведчука і команди. Все це вже починає працювати більш точно, більш відповідально щодо підтримки України. Отже, підтримка з боку європейських партнерів – це наше досягнення. Тобто, ну, ми розуміємо, там висловлюють стурбованість, підтримують Україну. Чи достатньо цього? Я от ще, знаєте, що, Леонід Макарович, хотів вас запитати? Значить, ну, тобто, перепрошую, Леонід Макарович, одне уточнення, якщо можна. У мене було риторичне питання, ну, якби ми раді, тоді, що вони стурбовані. Буде тоді, коли припиниться війна. Зараз нам недостатньо, тому що вмирають наші вояки, вмирають люди, які там живуть, і це є наше, ну, лихо велике. Цього недостатньо. Ми дуже хотіли б, щоб змінити ситуацію на краще. Але є два шляхи – або дипломатично-санкційні, політично-санкційні, або силовий. Ну, на жаль, силового ми застосувати не можемо. Леонід Макарович, зафіксувати. От ви коли приходили на цю посаду, ви також говорили, що треба говорити, в тому числі з тими людьми, які знаходяться на території так званих ДНР та ЛНР. Треба говорити з Росією для того, аби протистояти. Зараз ви все ж кажете про те, що для того, аби протистояти Росії, насправді не з Росією потрібно говорити, а потрібно спілкуватися і шукати допомогу в наших європейських і світових партнерах. Правильно? Ну так, щоб зафіксувати. Що ви, я не зрозумів, сформулюйте, будь ласка. Для того, щоб протистояти Росії, не з росіянами треба спілкуватися, правильно? Тому що це не має жодного сенсу. Треба говорити з нашими європейськими і світовими партнерами. Це правда, але європейці мають бачити, що спілкуватися з росіянами не має сенсу. До цього вони вимагали від нас, так само, як і від Росії, виконувати мінські домовленості. Вони вимагали на всіх зустрічах. Зараз починається інша риторика, от в цьому суть. І те, що вона розпочалася на користь України, я ще приводив приклад, це означає, що ми свою роботу робимо. Почули вашу позицію, Тарас Чолій. Дякую. Я скажу, що особисто для мене, як, ну, до відносно ще молодої людини, ну, пан президент Кравчук не є тим прикладом українського президента, який би мав, напевно, про ці речі говорити. Тому що саме за пана Кравчука активно нищилася, в тому числі, і українська армія. Але якщо говорити про партнерів і про експертів з реінтеграції, повернення окупованих територій, то найкращими нашими партнерами і експертами це є українські збройні сили, військово-морський флот, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба. Ніякі ніколи партнери українські не будуть проливати кров за українську державу.
Нікому у світі, окрім нас самих, ця держава не потрібна. Тому безперечно, що НАТО, Сполучені Штати Америки готові нам допомагати і допомагають. Але вони за нас не зроблять роботи. Донбас можна повернути лише в один спосіб. Спосіб сили. Якщо українська армія буде до цього готуватися і українська держава, а ми бачили нещодавно приклад Азербайджану, який 30 років готувався до того, щоб повернути Нагірний Карабах до свого складу. І вони це зробили доволі ефективно, малою кров'ю, і показали всьому світу і Росії, що Азербайджан за підтримки свого союзника Туреччини може воювати за свої національні інтереси. А ми чекаємо, що якісь міжнародні партнери, та насправді Європі, Європейському Союзу не потрібна сильна, потужна країна в центрі Східної Європи, якою ми маємо претендувати бути. Без духу наступу, без не просто ми мусимо захищатися, ми мусимо чекати на той момент, коли ми зможемо нападати, коли наші збройні сили чекають того моменту, коли ми підемо в наступ. А так ми вже півроку, нібито, так зване перемир'я. Від початку 21-го року 18 воїнів загинуло від так званого перемир'я Зеленського. Тому що Зеленський думав, що домовившись в Омані чи в Об'єднаних Арабських Еміратах з емісарами Путіна, Путін дасть йому ярлик на правління Україною. Не дасть йому Путін ярлик на правління. Путіну не потрібен ні Зеленський, ні будь-яка українська влада. Йому потрібно встановити на території України частину московської нової імперії, яку він відроджує. Тому з Путіном, тому з москалями можна говорити лише однією мовою. Мілітарної сили, потужної міжнародної дипломатичної політики України в світі, міжнародних санкцій. І Україна, в першу чергу, має робити те, що вона має робити. Тому що сьогодні президент Зеленський починає загравати з адміністрацією президента Байдена, стосовно якої нещодавно Україна вляпалася в величезний міжнародний скандал, коли Зеленський запевнив президента Трампа, що мій прокурор точно розпочне справу провадження проти сина Байдена. Сьогодні Зеленський мімікрує і показує, що давайте допомагайте нам, давайте нам черговий транш МВФ. Не буде. Президент Байден не буде бавитися в ці ігри, в які пробує бавитися Зеленський. І, власне, жертвою ось цих ігор Офісу президента Зеленського сьогодні є національна безпека України. Тому що він не готовий визнати Зеленський про те, що на Донбасі триває потужна війна. Про те, що Україна дуже сильно слабла за цих два роки його політики. Що сьогодні армія дуже сильно деморалізована. Що в нас сьогодні заморожені програми з переозброєння армії. В нас заморожена програма ракетного переозброєння. В нас сьогодні є дуже серйозні проблеми насправді в економіці. В країні триває політична криза. І Путін, очевидно, вони до цього все призводять, щоб настільки ослабити Україну, щоб не потрібно було навіть застосовувати збройних сил, щоб вона сама розвалилася. Тому ситуація є складна і тривожна, але ми можемо бути впевнені тільки в нас, тільки в наших збройних силах і в патріотизмі тої частини українців, які готові битися і помирати, що потрібно, за українську державу. Важливо, про що сказав пан Чолій, от ви згадали про Азербайджан історію, а ми ж пам'ятаємо, що коли вони починали воювати з вірменами, вважалося, що в Азербайджані армії нема взагалі, вона слаба, а вірмени мали значно сильнішу армію. І за роки ситуація змінилась, Азербайджан переозброївся, вірмени лишились плюс-мінус на тому ж самому рівні. І ситуація кардинально змінилась. Пане Клімкін, зараз дуже багато розмов про те, що от все зараз в нашій державі відбувається завдяки тому, що є тверда рука Байдена. Так, що от до цього, там, умовно кажучи, Трамп такої твердої руки не мав, а Байден просто тут зараз всім керує. Байден рулить. Ну, у нас Гончаренко рулить зазвичай, а от чи рулить Байден? Байден допомагає, Олексій. Ну, маєш все ж таки, це ж міжнародне партнерство. Я з дружнім тролінгом кажу, Олексій, без питань. Я перепрошую, там пан Кравчук щось говорить, давайте його послухаємо. Коротко. А я потім скажу. Леонід Макарович. Ще одне запитання, будь ласка. Я присутній при вашій розмові. Так, ви з нами онлайн. Я поважаю будь-яку точку зору. Я тільки не хотів би, щоб переводили в площину особистих речей, кожного є своя думка, але цю думку треба довести до світового співтовариства і переконати
принаймні Німеччину і Францію, що може бути застосований силовий варіант. Спробуйте це зробити. І по-друге, чи має право Кравчук говорити, чи не має, я з такими панами вже багато разів зустрічався. Але Біловізьку угоду підписав я, і Росія, і Радянський Союз перестав існувати. І те, що я її підписав, до речі, це є один із прикладів того, що ми тут з вами можемо так спокійно і фактично обговорювати будь-яке питання. А думка ваша про суб'єктивні якісь оцінки когось мене абсолютно не цікавить.